У пошуках найкращої стартував конкурс, на якому визначатимуть найгарнішу вітрину у Львові. Участь у ньому можуть взяти магазини та крамнички, що торгують у центрі міста. Для цього у Галицькій райадміністрації створили спеціальну комісію, у складі якої архітектор району та головний художник міста. Конкурс триває уже 7-й рік. Для нас насамперед цікаво, це якісь новинки, різдвяна тематика. Переможці будуть нагородженими знаменними подарунками і подяками від Галицької районної адміністрації. Торік участь у конкурсі взяли небагато закладів, трохи більше 20. Однак уже двічі поспіль переможець той самий. Минулоріч він вразив усіх оригінальною шопкою.